Вітаю вас в ефірі програми «Щоденник здоров'я». Сьогодні будемо з вами розглядати питання ультразвукової діагностики при серцево-судинних захворюваннях. Це питання будемо розглядати із пані Андріаною Приходько, це лікар УЗД вищої категорії. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, ось яке місце розповсюдження цієї хвороби займає в Україні? І взагалі є які типи серцево-судинних захворювань? Ну, серцево-судинні захворювання є найбільш поширеними як в світі, так і в Україні. Незважаючи на те, що серце є найбільш вивчений орган людського організму, а сучасні кардіологи є кращими, все рівно серцево-судинні захворювання займають перше місце серед смертей в Україні і в світі. У світі щорічно помирає від серцево-судинної патології понад 18 мільйонів осіб. Це є 31% від загальної смертності, в структурі загальної смертності. В Україні щорічно помирає до півмільйона людей. Це є 71% серед всіх смертей. Це є в 2,5 рази вище, ніж взагалі в світі цей показник. І одна з головних причин такої високої смертності є в тому, що людина вкрай зневажливо ставиться до ранньої діагностики даної патології. Тобто жоден кардіолог кваліфікований не зможе надати пацієнтові кваліфіковану допомогу, якщо пацієнт уже звернувся занадто пізно. Або діагноз поставлений неправильно, неточно. Що раніше ми виявимо цю серцево-судинну патологію, то буде ефективнішим лікуванням. І лікар зможе надати більшу кваліфіковану допомогу пацієнту. До серцево-судинних захворювань ми відносимо такі 6 типів хвороб. Це ішемічна хвороба серця, це хвороба периферичних судин, а саме артерій, це хвороба судин головного мозку, це запальні захворювання структур серця, а саме м'язу і його клапанів, це вроджені вади серця і тромбози глибоких вен та емболія легень. Це такі основні патології. Всі ці патології ми можемо візуалізувати. На сьогоднішній день є багато методик візуалізації даної патології. А саме, це комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, це коронарографія, ангіографія. Але найбільш поширеним, доступним і високоінформативним методом є ультразвукове дослідження серця, це ехокардіографія, та ультразвукове дослідження судин, це дуплексне сканування судин. Різної локалізації, тобто ми можемо візуалізувати судинки, голови, шиї, мозгові судинки, черевної порожнини, це аорта, її гілки і нижніх кінцівок. Це загальні стегнові, гомілкові, підколінні вени. Тобто все ми можемо за допомогою цієї методики візуалізувати. Воно є нам доступним, комфортним для пацієнта, поширеним. І ми можемо це все бачити на сьогоднішній день. Ось ви сказали, що це найкращий метод. Так. А яку інформацію в загальному він дає лікарю? Ну, ехокардіографія – це ультразвукове дослідження серця. Це є одна із перших апаратних методик, яка дозволяє нам вивчити структуру серцевого м'язу. А саме, виміряти товщину стінки сердечка, виміряти його порожнини, чи вони збільшені, чи зменшені. Ми можемо вивчити добре, побачити скоротливість серцевого м'яза, як загальну в цілому, як воно працює, так і регіонарну скоротливість. Тобто, чи є якісь уражені ділянки серця після перенесених інфарктів міокарду. Ми це все можемо побачити. Інколи пацієнт переносить інфаркт міокарда на ногах, і він не знає, що він в нього є. Звертаючись до нас, ми це можемо побачити і побачити зміни в серці, які потребують певного лікування. Також ми можемо дуже детально дослідити клапанні структури. Це діагностика, в першу чергу, вроджених вад і набутих вад. Основною патологією, яка призводить до набутих вад сердечка, це є прогресуючий нелікований атеросклероз, який уражує ці клапанні структури, деформує їх і призводить відповідно до недостатності або стенозування клапанів. За допомогою цієї методики ми можемо визначити ступінь важкості цієї недостатності або
стенозування. І вже в залежності від ступеня важкості лікар буде приймати рішення, чи вести консервативного даного пацієнта, і ми його можемо моніторити через певний період часу, там через 3-6 місяців, через рік, побачити, чи прогресує це, чи ні. Або якщо виявлена вже важка вада, яка потребує більш кваліфікованої і вузької допомоги, а саме оперативного лікування. Також ми можемо визначити об'ємні утвори на клапанних структурах. В першу чергу це інфекційний ендокардит, який є загрозливою патологією для життя пацієнта. Якщо він вчасно не діагностується, то це, на жаль, призводить до смерті пацієнта. Це вже не є така рідкісна патологія, вона зустрічається досить часто, ми інколи діагностуємо її часто. І тому пацієнти, які мають всі гарячкові синдром гарячковий, висока температура, немає ясності в діагнозі, то обов'язково треба пройти обстеження серця. Тому що ехокардіографія – це єдина методика, яка може це виявити. Жодна методика не може нам поставити такий діагноз, як інфекційний ендокардит. Також ми можемо виявити об'ємні утвори – це тромби в сердечку. Вони утворюються після перенесеного інфаркту, це в лівому шлуночку. Можемо діагностувати аневризми з тромбуваннями. Це також є дуже важливою інформацією для кардіолога. При супутній патології, такі як миготлива аритмія, вона теж провокує тромбоутворення, особливо вушка лівого передсердя. І це ми теж можемо за допомогою ехокардіографії діагностувати. Ну і в сьогодення. В час пандемії такої хвороби, як COVID-19, ми можемо діагностувати таку патологію або запідозрити хоча б її як тромбоемболія легеневої артерії та її дрібних гілок. Це також за допомогою ехокардіографії ми можемо визначити градієнт тиску систолічного в правих відділах. І в залежності від того, наскільки він високий, ми можемо прогнозувати ризики виникнення цієї хвороби. Тому я би рекомендувала всім пацієнтам, які перехворіли на дану хворобу COVID-19, пройти після лікування обстеження сердечка і судин. Адже COVID-19 є провокуючим фактором до тромбоутворення, утворення тромбів. Це вже науково доказано і дуже приємно, що сьогодні є вже такі пацієнти, які перехворіли, вони є інформовані, і лікарі інформовані, і на сьогоднішній час до нас приходять, вони і звертаються, що вони перенесли, вони знають, що це така патологія дає їм ускладнення на сердечко, і самі приходять обстежувати сердечко. Вже це є дуже, дуже приємно для нас, що пацієнти вже настільки свідомі і інформовані. Ну, зрозуміло, що десь керує пацієнтами страх, паніка. Вони є дуже інформовані, адже щоденно про цю патологію говориться з телевізора, в інтернеті. Тобто це є також дуже правильно, бо пацієнти звертаються до нас вчасно, і ми їм зможемо допомогти. Так. Розкажіть, будь ласка, нам іще таке питання. При яких симптомах варто звертатися до лікаря і саме ось на таку процедуру? Ну, на жаль, серцеві захворювання, вони часто маскуються під ознаками інших патологій, інших хвороб. Тобто, якщо у вас є задишка, появилася задишка, набряки на ногах, також паморочиться в голові, підвищена пітливість, є скачки артеріального тиску, то це є підставою звернутися до лікаря і обстежити сердечко. Також, якщо у вас виникли прямими показами до ехокардіографії, є виникнення болей в ділянці серця, в лівій частині тіла, це ліва рука, в ліву щелепу інколи віддають ці болі. Так, скачки тиску. Якщо у вас є якісь порушення ритму, аритмії, це також є підставою звернутися до нас. При супутніх захворюваннях, таких як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, при тромбофлебіті, це запалення вінок, якщо ви побачили в себе на ногах якісь звивісті структури, які є гарячими на дотик, почервоніли, то це є також загрозливою патологією, яка потребує детального більш до обстеження.
Ну, оскільки серце, воно працює в тісній зв'язці з іншими органами і системами організму, тому є дуже залежним від стану інших систем і організму людини. Ну, до прикладу, якщо жінка вагітна, збільшується об'єм циркулюючої крові і, відповідно, збільшується навантаження на сердечко. І якщо є у мами недіагностована якась серцева патологія, то це є загрозою як для мами, так і для малюка. Тому ультразвукове дослідження серця у вагітних – це є стандартна процедура. Також проводиться ультразвукове дослідження діткам ще до їх народження. Це є пренатальна діагностика. Оскільки діагностуються вроджені вади сердечка і вже мама, наприклад, знає, що вона народить, є у дитинки патологія серця. І після родорозрішення малюка зразу транспортують у більш спеціалізований заклад, проводять операцію в перші ж доби народження і таким чином спасають життя дитини. І ці всі операції зараз робляться, прекрасно оперуються, і дитинка абсолютно потім здорова є, тобто вчасно діагностована, і ми можемо вчасно надати їй допомогу. Також ультразвукова діагностика серця показана малюкам. Інколи новонародженим діткам, якщо мама побачить такі симптоми, що дитинка погано смокче грудь, вона погано їсть, синіє шкіра навколо рота, тобто носогубний трикутник, є посиніння, вона відстає в розвитку, погано їсть, слабо, то це також є підставою звернутися до лікаря і обстежити сердечко. Також діткам дошкільного віку. Дітки інколи, їм важко розпізнати характер болю і сказати, що їх болить. Тому якщо дитинка часто скаржиться, що в неї щось, якийсь є дискомфорт за грудиною, щось там стискається або кусається, або дитинка швидко втомлюється, приходить і каже, я втомився, постійно втомлена, то це також не є примха дитини, а це є такі насторожуючі ознаки, при яких мама або батьки мають це звернутися до лікаря і пройти обстеження серця. Адже у світі існує така традиція, що якщо в сім'ї хтось раптово помер від серцевого нападу, то вся сім'я разом з дітками проходить обстеження серця, ультразвукове дослідження. Тому що для нас інколи це є дуже дивним, але в практиці це є виправданим і ефективним. Тобто дуже важливу роль грає сімейний анамнез. Якщо хтось хворіє в сім'ї хронічними, важкими серцево-судинними захворюваннями, то є також підставою звернутися до лікаря і обстежити, пройти таке комплексне обстеження серця. Ну, пам'ятаєте, один час у нас, десь 4-5 років назад, було такі новини неприємні, що часто дітки помирали від серцевого нападу під час уроків фізкультури або спортивних занять. Зараз ми це не чуємо, тому що вже доказано, що призводить до цих смертей така грізна патологія, як гіпертрофічна кардіоміопатія, яка діагностується лише за допомогою ультразвукового методу обстеження. Це є дуже товсті стіночки лівого шлуночка. І до певного періоду сердечко справляється з цим навантаженням. Але якщо дитинка дістане якесь серйозне навантаження, то воно не справляється і наступає раптова смерть. Так що всім діткам, які відвідують спортивні гуртки, фізично активні, бажано перед заняттям спортом пройти обстеження сердечка. Чи потрібне, чи воно витримає фізичні навантаження, чи ні. Так що ось це така велика... Великий спектр симптомів, так. І захворювань. Ну і якщо є супутні захворювання, там уже цукровий діабет, гіпертонія, якась супутня, доопераційна підготовка, якщо хто йде на операцію, зараз практично всім проводять дослідження серця передопераційне. Ну і великий такий вже спектр досліджень. Думаю, зараз буде доцільним поговорити про судини та їх ураження. Так, оскільки кров постачається через судини, а саме через артерії,
то при їх ураженні страждають всі органи або ті органи, які кровопостачає дана судинка. Найчастішою патологією ураження судин є атеросклероз. Це відкладання холестерину у стінках судин, яке призводить потім до утворення атеросклеротичної бляшки, і з її збільшенням вона перекриває просвіт судин, відповідно погано кровопостачається ділянка, та ділянка, яку вона кровопостачає, порушується там кровоплин і запускаються всі патологічні механізми, які є можливими. І як раніше взагалі вважалося, що атеросклероз – це є хворобою старіння. Але сьогодні ми його все частіше діагностуємо у молодих пацієнтів. Так, сучасний атеросклероз є сьогодні поширеним, оскільки його навіть називають епідемією цивілізованих країн. Ого. Так, він є раннім, оскільки ми його часто можемо діагностувати у пацієнтів молодого віку. В 30-40 років ми діагностуємо таку сьогодні грізну патологію. І сучасний атеросклероз є німий. Тобто, поки утворюється ця атеросклеротична бляшка, пацієнта нічого не турбує, судинка не болить, він не відчуває ніяких болей, дискомфорту, а лише уже потім звертається, коли є такі грізні ускладнення цієї патології, як інфаркт міокарду, інсульти або тромбоз, коли перекривається просвіт судинки повністю і, як наслідок, настає смерть пацієнта. Отже, щоб не виявляти вже такі грізні ускладнення, потрібно проходити скринінгові обстеження судин. А які взагалі судинки ми можемо дослідити і при яких показниках варто звертатися до лікаря? Ми можемо дослідити практично всі судинки. Є такий метод дослідження ультразвуковий судин, як дуплексне сканування. Ми обстежуємо судини голови та шиї, це брахіоцефальний стовбур, сонна артерія, підключична, хребцеві артерії, судини головного мозку, які кровопостачають, це передня, середня і задня мозкова артерії. Ми можемо навіть виявити, якщо порушення якогось кровоплину, наскільки постачається головний мозок, чи є там якісь ішемічні ділянки, чи страждає та ділянка мозку, яка потім може призвести до інсульту. Ми обстежуємо судини верхніх кінцівок, це рух, та нижніх рук, це і нижніх кінцівок, це ніг. Це ми також досліджуємо. Черевної порожнини, це аорта, її гілки, здухвинні артерії. Тобто всі, які доступні нам, ми можемо дослідити. Дуплексне сканування судин нам надає таку інформацію. Це ми можемо оцінити стінку судин, виміряти товщину інтими медіа. Це єдина методика, яка надає нам таку інформацію. Ні КТ, ні МРТ, ні ангіографія не може поміряти товщину стінку. Ультразвуковий метод – це єдиний метод, який надає нам цю інформацію. Ми можемо оцінити прохідність судинки, тобто чи вона прохідна на всьому протязі, чи немає якихось звужень, якихось вроджених вад, мальформацій, звивісті судин. Ми можемо оцінити стан навколишніх тканин, чи здавлюється ця судинка якимось патологічним утвором, до прикладу, якщо є пухлинка або що, наскільки вона здавлює цю судинку, чи проростає, чи її перекриває просвіт. Також це є важливо при дослідженні хребцевих артерій, якщо там є якісь аномалії розвитку, звуження, або є протрузії хребців, кіли хребців, і вони можуть стискувати цю судинку, і відповідно порушується кровопостачання, є такий синдром обкрадання. Ми можемо оцінити кровоплин в даних судинках, чи він є нормальний, чи є патологічний. Якщо патологічний, оцінити колатералі. Тому що якщо перекривається якийсь просвіт судинки, там не повністю до 50-70%, то відповідно формуються колатералі, які компенсують цей кровоплин. І ми можемо визначити, чи достатньо розвинені ці колатералі, чи достатньо певній ділянці
кровоплину цього, чи недостатньо. Якщо вже ми бачимо, що недостатньо, то потребує вже пацієнт оперативного лікування. Це шунтування проводиться. Ну, і симетричність кровоплину на обох кінцівках, Ну, ми зараз в розмові дійсно довели, що це найкращий метод. Так, це єдиний доступний метод на сьогоднішній день і є високоінформативний. Ось ви сказали слово «доступний». А наскільки він доступний у фінансовому плані, наприклад, порівняно з МРТ і КТ? Чи дійсно кожен може собі дозволити провести таку діагностику? Ну, порівнюючи з КТ, МРТ, ангіографію, коронографію, це є досить дороговартісні процедури і вони не застосовуються так широко для діагностики у всіх пацієнтів, як скринінгове обстеження. Це вже є вузькоспеціалізовані обстеження. Якщо вже виявлена патологія, то вже направляють на такі вузькі дослідження. Ультразвуковий метод дослідження, як сердечка, так і судин, є доступний. Тобто він є безпечним для пацієнта. Пацієнт не відчуває ніякого дискомфорту. Це практично одна з найприємніших процедур. Він є доступний. Практично зараз у кожному районному центрі є апарати і відповідні спеціалісти, які проводять ці дослідження. Тобто ми масово можемо велику кількість пацієнтів обстежувати. Він є високоінформативним. Ну, відносно недороговартісним обстеженням. Я так вважаю. Підсумовуючи нашу розмову, можна сказати, що головне – це вчасно звернутися до лікаря і вчасно виявити захворювання або якісь, я знаю, симптоматику, яка призводить до того, що буде захворювання. Ну, оскільки підсумовуючи все вище сказане, ми можемо зробити такі висновки, що на початкових етапах захворювання може нічого пацієнта не турбувати. Тому єдина наша мета і ціль лікарів – це вчасно виявити патологію ще на доклінічному їхньому прояві. Тобто це проводити такі скринінгові обстеження, хоча б 1-2 рази в році пацієнт любого віку. Ну, література рекомендує чоловікам після 40 років, а жінкам після 50 проходити хоча б 1-2 рази в році даний вид обстеження. Дякую вам дуже гарно за сьогоднішню розмову. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися на тему ультразвукової діагностики при серцево-судинних захворюваннях. І допомагала нам розібратися в цьому питанні пані Андріана Приходько, це лікар УЗД вищої категорії. Я ж з вами прощаюся до наступної програми і бережіть себе.